Вітаю! З вами Астроаня. І цей випуск я хочу присвятити найзагадковішій, наймістичнішій точці в натальній карті. А саме Ліліт. Але спочатку давайте дізнаємось, хто ж така Ліліт за міфологією. А легенда розповідає нам про те, що в Адама була перша жінка до Єви. І створена вона була не з його ребра, а з тієї самої глини, що і він сам. І ця історія підкреслює рівноправність і рівнозначність між чоловіком і жінкою. І за легендою, Ліліт не захотіла підкоритися волі Адама і, вимовивши ім'я Бога, покинула Едем. За однією з версій, саме Ліліт перетворилась у того змія-спокусника, який підсунув Єві те саме яблуко. За іншими легендами говориться про те, що Ліліт є небезпечною для новонароджених дітей. І в юдейській традиції навіть є способи захисту від Ліліт маленьких дітей. Або на колиску вішали амулети з іменами ангелів, які начебто намагалися повернути Ліліт до саду. А другий спосіб – це пов'язувати на руку маленької дитини червону ниточку. Бачите, скільки людей довгий час, а мені здається, і донині, ходять з червоними ниточками, навіть не знаючи коріння цієї традиції. Саме тому я сьогодні вирішила одягнуть червону сукню та закрити обличчя вуалю, щоб додати загадковість і містичність, яка відповідає темі цього випуску. Що ж таке Ліліт в астрології? Це математична точка. Найвіддаленіша точка на орбіті місяця у момент вашого народження. Тому Ліліт ще по-іншому називають чорний місяць. Умовно, місяць, який не освітлений, який знаходиться в тіні. І Ліліт має ось таку позначку в натальній карті. Чорний місяць. На що вказує Ліліт в натальній карті? Ми завжди дивимось і на знак, в якому знаходиться Ліліт, і будинок, де вона розташована. І це буде вказувати на ті теми і сфери людини, де відбуваються певні викривлення у сприйнятті чи реакцій на ті чи інші події. Тобто це певна така, знаєте, особливість психіки людини. Ліліт ще іноді називають саме тіньовою стороною людини. Це така спокусниця в натальній карті, як за міфологією Змій, начебто який і був цією Ліліт. Ліліт ще вказує на ті сфери і теми, де у людини протягом життя можуть виникати певні труднощі, перешкоди, так би мовити, нюанси неприємні для людини, спокусливі ситуації. Кармічна астрологія пояснює це нашими негативними вчинками у минулих життях. Тобто, з точки зору
кармічної астрології, від того, у якому будинку чи знаці знаходиться Ліліт, ми можемо подивитись, де у минулих втіленнях наша душа, так би мовити, нагрішила. Тобто вела себе, як зараз модно казати, не екологічно до інших людей чи у певних питаннях. І тому у цьому втіленні саме в цих сферах і темах життя людина має відпрацювати те, що негативне вона заподіяла раніше іншим. Але це вже ваш вибір, як сприймати Ліліт, чи то як негативну карму у минулих втіленнях, чи то просто як з точки зору психології тіньову сторону, тобто таку темну сторону нашої особистості, яка викривлює певні психічні моменти, наше сприйняття чи реакції на інших людей чи певні обставини. А зараз я хочу запропонувати вам інтерактив, щоб це відео було не тільки цікаво послухати, але і принесло особисто вам користь. Яким чином? А давайте ви побудуєте в астропроцесорі, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео, свою натальну карту. І у своїй натальній карті знайдете ось цей значок Ліліт. Після цього продовжуйте слухати відео, і ви дізнаєтесь, яку саме тіньову сторону має ваша особистість. І не тільки які труднощі і задачки приховує ця тіньова сторона, але й насправді, які можливості і приховану силу вона має. Бо в астрології насправді абсолютно негативних аспектів і точок не буває. Всі вони дають потенціал і певну унікальну, особливу силу чи навіть талант при умові пропрацювання цього аспекту чи точки, в даному випадку Ліліт. Тому, як я люблю казати, не треба боятися, треба дізнаватися і використовувати для себе. Ліліт в Овні або у першому будинку – це про невпевненість у своїх силах і комплексах з приводу зовнішності. Людина з Ліліт в Овні завжди буде щось в собі недолюблювати. Щось буде здаватись їй не таким, як має бути. Але в той самий час володарі Ліліт в Овні – це люди з неймовірно потужною внутрішньою силою лідера, який може досягти просто найвищих висот, організувати людей і повести їх за собою. Лише треба якраз преодолеть ось ці свої внутрішні комплекси. І ось ви бачите цей сильний внутрішній психологічний конфлікт. З одного боку, я не впевнена у собі, з іншого, у мене потужна енергія, яка просто пре і хоче вирватись на волю. Тому, якщо людина не приймає ось цю свою силу, не переборює ось ці свої комплекси і не починає діяти, то Ліліт проявляється викидами сильної агресії. І людина у оці моменти агресивності такої, вона її не контролює. Це справді як такий, знаєте, демон, який виривається з людини. А все чому? Бо людина не реалізовує свій потенціал великий і потужний. Тому задачею людей з такою Ліліт – це не соромитись
свого тіла, своєї зовнішності і своїх амбіцій, своїх великих бажань. А також навчитись відпочивати. Бо ці люди пахарі, які можуть працювати 24/7. Але коли людина не має відпочинку, така ліліт завжди проявляється саме спалахами агресії. Тобто, що б не відбувалося в житті людини. Або вона не діє, не проявляє свої лідерські якості, не досягає тих висот, які вона хоче, вона стає агресивною. Але навіть якщо вона діє, але весь час працює без упину і без відпочинку, це знову будуть спалахи агресії. Тобто ми можемо сказати, що Ліліт в Овні – це демон агресивності. Причому агресивності неконтрольованої. Тому тут є дві головні поради. Навіть три. Перша – це прийняти себе, своє тіло, свою зовнішність. Друге – йти за своїми бажаннями і амбіціями, не соромлячись того, що ви хочете багато. Це для вас нормально. І по-третє, це вміти відпочивати. Це справді дуже важливо. Не дивно, що така Ліліт проявляється через імпульсивність її володаря та конфліктність з іншими людьми. Бо це люди, які хочуть довести свою правоту понад усе. Прикладами відомих людей, які в своїй натальній карті мали Ліліт в Овні, є Курт Кобейн, який також був відомий своїми такими спалахами, агресіями, Майкл Джексон, який не сприймав свою зовнішність і весь час її переробляв. Але є і позитивні приклади, коли людина змогла опанувати ось цього свого внутрішнього демона, як я кажу, і взяла від ось цієї потужності, навпаки, можливості. Да? І ось цю внутрішню агресію направити на досягнення тих самих цілей. Наприклад, це Мадонна, Ніколь Кідман, Кріштіану Роналду, Андрій Шевченко. Тому ще раз хочу наголосити і звернути вашу увагу, що те, що може нас руйнувати, якщо правильно підійти до цього, да, якщо зрозуміти, як це можна скомпенсувати, то навпаки може стати рушійною силою нашого розвитку і наших досягнень. Ліліт в Овні – це демон агресії, але цю агресію можна направити не на людей, які тебе оточують, не на конфліктність, а на досягнення своєї мети. А також людям з Ліліт в Овні я дуже рекомендую активно займатися спортом, можна ще сексом. Ліліт у Тільці або в другому будинку. Це сильна прив'язка людини до матеріальних благ, комфорту, стабільності. Людям з такою Ліліт важко даються зміни. Для них надзвичайно некомфортно виходити зі своєї зони комфорту, і тому важливе почуття стабільності. Хоча в той же час ці люди мають невгамовне бажання весь час мати більше, ніж вони вже мають. Ліліт в Тільці вимагає прийти до розуміння, що неможливо мати все попри сильне бажання, накопичення оцих матеріальних благ постійне. Для людей в Тільці дуже важливо розставити пріоритети і знайти баланс між брати
та віддавати. І це стосується як своїх, так і чужих ресурсів. Це і про гроші, і про час, і про енергію, і про здоров'я. Люди з лілітом в тільці мають знайти баланс між фізичними своїми бажаннями, потребами та духовним розвитком. Ліліт в тільці – це завжди про перебор у якийсь один бік. І тому так важливо знайти золоту середину між ти мені, а я тобі. Дуже важливо людям з ліліт в тільці, як не економити на собі. Не можна економити на собі, але і не купувати все підряд. Бо такі люди можуть бути схильними до того, знаєте, щоб завжди холодильник був повний, щоб коли його не відкрив, там завжди було все. Але половину з того холодильника весь час викидається на смітник. Так не можна. Ми говоримо про розумне споживання, що люди з ліліт-тільці мають прийти до розумного споживання. Те саме стосується, наприклад, і одягу. Не скуповувати все, що там мені подобається чи зараз модно, навіть якщо я можу собі це дозволити, а все ж таки задумуватися про те, що треба купувати ті речі, які я справді буду носити. Людям з ліліт-тільці дуже важливо навчитись бути вдячними. Наприклад, серед власників ліліту тільці у нас знаходиться Едгар Аллан По, життя якого має таку цікаву історію і яскравий приклад, як ліліт тільці може програтись. Едгара Аллана По всиновили у ранньому віці, і всиновила якраз родина Аланів неофіційно, вони просто взяли його під свою опіку після того, як батьки померли, і ця родина була дуже заможня. У Едгара були там все, що тільки можна, навіть свій поні. Він отримав гарну освіту. Але коли він навчався там, у коледжі, він почав грати в азартні ігри. Ось вам, будь ласка, перша перевірочка ліліт, яку Едгар не пройшов. І чому я саме зараз про нього згадала, після того, як сказали, що дуже важливо бути вдячним? Через цю ситуацію з азартними іграми Едгар почав вимагати від своїх опікунів ще більше грошей, що, звичайно, призвело до того, що вони перестали спілкуватися. І врешті-решт залишок свого життя По провів майже у бідності. Тобто, як він не намагався заробити там якихось грошей, в нього нічого не виходило, і життя було достатньо важким, і дружина його також рано пішла з життя, і сам Едгар Аллан По помер у віці 40 років у бідності. До речі, ліліт у тільці має ще і Ван Гог, який також за своє життя, як ви знаєте, не зміг заробити грошей і закінчив взагалі своє життя самогубством у віці 37 років. Тому ліліт тільці – це така спокусниця саме у сфері грошей, тобто вона перевіряє людину на ставлення до цих грошей, і на ось цей внутрішній такий баланс між матеріальним і духовним, і на вміння бути вдячними. Знову вас заспокою, що ліліт тільці – це не завжди так погано, як була у Ван Гога та Едгара Аллана По. Наприклад, ліліт у тільці ще мають Меттью МакКонахі і Джулія Робертс, які є достатньо вдалими, скажімо так, з матеріальної точки зору актори. Джулія Робертс, наприклад, з 2002 року взагалі була найоплачуванішою акторкою, і довгий час
вона займала ось цю позицію, так би мовити, перше місце. Але Джулія Робертс, вона молодець, бо вона допомагала своїй племінниці, так, доньці брата Еріка, підтримували її і, крім того, активно займається благодійністю. Тому я думаю, що Джулія Робертс щось да знає. Лід в тільці – це не вирок, це знову ж таки можливість мати великі статки. Але що треба таким людям зрозуміти? Треба зрозуміти, що матеріальні блага – це не те, що треба у своєму житті ставити на перше місце. Важливо знайти баланс між матеріальним, духовним, а головне – навчитись по-справжньому бути вдячним. Ліліт у близнюках або в третьому будинку. Це завжди про теми, сфери комунікації, навчання та мислення. У найгіршому варіанті у людини з Ліліт у близнюках або у третьому будинку можуть бути навіть порушення мовленнєвих функцій, важкість у навчанні, там, чи запам'ятовування інформації, чи вираження власних думок. Так, наприклад, Ліліт у третьому будинку у Брітні Спірс, Брюса Уілліса і Стівена Хокінга. Про особливість, про дивну поведінку Брітні Спірс, мені здається, всім відомо, так само, як і про хворобу Брюса Уілліса, яка почалася з діагнозу афазія, до речі, афазія, а зараз йому діагностували деменцію. А про відомого астрофізика Стівена Хокінга я також думаю, що ви знаєте. Ось так іноді себе поводить коварна Ліліт. Також у мінусі це любов людей, власників, ось такої Ліліт, до пліток, інтриг, пустих балачок і потреба знаходитись у постійному інформаційному шумі. Людина може бути втягнута у якісь плітки та інтриги навіть поза власною волі, чи бути тим, про кого ці плітки створюють. Яка ж задача людей з такою Ліліт? Це інформаційна гігієна на всіх рівнях. Фільтруйте інформацію, яку ви отримуєте. Не витрачайте час на пусті розмови, серіали і шоу, які не несуть якогось змістового навантаження. З такою Ліліт дуже корисно читати книжки, займатися перекладами, вивчати ораторську майстерність. Не піддавайтесь спокусі перемивати комусь кісточки. І спокійно ставтесь до того, що це можуть робити з вами. Така ваша відпрацьовка негативної карми. Сприймайте це як ознаку популярності. В плюсі прокачана Ліліт дає майстерність слова. І ось тут, як завжди, я люблю робити гарні приклади. Ліліт у близнюках був у Френка Сінатра, у Кузьми Скрябіна і у Дженніфер Еністон. Ще що хотіла сказати, що Ліліт у близнюках ще може давати складнощі і неоднозначні історії, стосунки пов'язані з братами, сестрами, тітками, дядьками, тобто вважайте, це брати, сестри ваших батьків, а також із сусідами. Ліліт у раку або в четвертому будинку. Одна з найскладніших Ліліт, бо розкриває глибокі емоційні рани людини, пов'язані із родиною, пов'язані з турботою про інших і відчуттям власної безпеки. Чи тут, мабуть, правильніше сказати, із постійним почуттям власної небезпеки у людей, які мають в своїй карті Ліліт у раку чи в четвертому будинку. Рак прагне близькості та захисту,
Але під впливом Ліліт може виникати страх отримати нову глибоку емоційну рану. Тому людина може навпаки уникати будь-яких емоційних прив'язок. Так вона себе захищає. Бо для неї емоції родини це травма. Така Ліліт завжди вказує на те, що в родині було щось не так, да? Що були певні проблеми у спілкуванні всередині родини, або ж могли бути якісь проблеми з житлом, з місцем проживання. Бо четвертий дім, рак, символічно це наше житло, це наша батьківщина. Такі люди можуть лишитися вдома чи вимушені переїхати проти власного бажання. Ліліт в раку завжди вказує нам на проживання непростих ситуацій, пов'язаних або з батьками, або з партнерами по шлюбу, а найчастіше із тими, і з іншими. Тому всі ось ці ситуації і є кореном головної проблеми володарів Ліліт у раку чи в четвертому будинку, які вони мають вирішити. Це робота зі своїм емоційним станом. Таким людям або важко виражати свої емоції, і вони закриваються від інших. Або вони навпаки надемоційні та чутливі, і близькі їх не розуміють. І вони відчувають себе такими, як, що їх не зрозуміли, що вони не отримують стільки любові, уваги, підтримки, піклування, як їм треба, як би їм хотілося. Тобто ми маємо складнощі із проявленням або проживанням емоцій. Відповідно, задача таких людей – пройняти свою емоційність. Не вважати це за слабкість чи дивакуватися. Не приховувати її, а навчитись проживати екологічно, як для себе, так і для своїх близьких. Не боятися емоційно прив'язатися до іншої людини, бо, ще раз повторюю, це може проживатися як у надмірну турботу про інших, нав'язливі такі почуття, від яких інші втомлюються, і тут виникає конфлікт. Або навпаки, людина закривається, відсторонюється і взагалі боїться йти у тему стосунків та почуттів. І на підтвердження моїх слів наведу вам приклади відомих людей, які мають Ліліт у раку чи в четвертому будинку. Наприклад, це Ден Рейнольдс, фронтмен гурту Imagine Dragons, який визнає свої емоційні проблеми і те, що він весь час бореться з депресією. Ще один приклад – це Дженніфер Лопес, у якої особисте життя ми так само знаємо, що не безхмарне. Тобто наразі в неї немає чоловіка і, скажімо так, щасливого сімейного життя. Ще один приклад – Меттью Перрі, який взагалі ніколи не був одружений. Кіану Рівз, жінка якого померла від онкології. Джонні Депп, у якого ми також знаємо, що був щасливий, так би мовити, шлюб, поки він був неофіційний з Ванесою Параді. Вперше він і поки що один раз одружився з акторкою, забула, як її звати, через рік, з якою вони вже розлучалися, їх розлучення було дуже гучне, це все обговорювали. Як ви бачите, що у наведених людей з особистим життям, явно, саме сімейним життям, явно є проблемка. Що ще цікаво, що Ліліт у раку у нашого президента, а Ліліт у четвертому будинку у його дружини. Отже, можемо з вами розуміти, що між Володимиром і Оленою не такі вже безхмарні стосунки, як здається.
Ліліт у раку ще також у молодого актора відомого Тома Холланда, але він ще занадто молодий, щоб говорити про його життя. Тому будемо спостерігати. А далі поїхали в Ліліт у Леві. Ліліт у Леві або в п'ятому будинку дає відчуття недооціненності. Таким людям не вистачає похвали та визнання. Задача від образ і претензій прийти у позицію дії. Проявляйся, досягай, кричить Ліліт у Леві. Недолюбили? Долюби свою внутрішню дитинку сам. Зараз у доступі велика кількість інформації, практик, яка допоможе це зробити. Біда людей з Ліліт у Леві у тому, що вони самі себе не люблять і не цінують. Тому їм необхідно ось це постійне підтвердження ззовні, їхньої цінності. Тобто їм треба працювати з власною самоцінністю, щоб не треба було весь час отримувати ось це підтвердження від інших людей. Знаєте, ось Ліліт у раку, про який ми говорили перед цим, це насправді завжди про людей, які люблять, по-справжньому люблять, лише себе. А ось Ліліт у Леві – це про людей, які насправді взагалі себе не люблять. І тому їм так важливо відчувати любов інших людей. Тому, як ви розумієте, задача людей з Ліліт у Леві – це що? Це навчитись любити себе. Це викликати у собі ось цю самоцінність, яка не залежить від оцінки і похвали оточуючих. Це яскраві, неординарні, завжди дуже творчі люди. Саме серед акторів дуже багато людей з Ліліт у близнюках, бо це пов'язано з мовленням, а також з Ліліт у Леві, бо це пов'язано з яскравою творчою індивідуальністю. І цим людям дуже важливо прийняти ось цю свою унікальність, цю свою особливість, іншість і не боятись відрізняти від інших, не боятись бути не такими, як всі. Вони знайдуть себе і свою публіку, коли перестануть боятися осудження і розчарувати близьких людей. Ось тут треба, ще раз повторюсь, працювати саме із самоцінністю і не робити щось заради того, щоб тебе оцінили, заради того, щоб тебе похвалили. Ліліт у Леві має не боятись розчарувати інших. Ще такий цікавий момент, що люди, які мають Ліліт у Леві, завжди мають якісь нюансики із дітьми. Серйозно. З моєї навіть такої практики астрологічної, це завжди або люди, які взагалі не мають дітей, або люди, у яких людей троє чи більше. І ось вам приклад відомих людей, у яких Ліліт у Леві чи у п'ятому будинку. Це Гіт Леджер, той, що закінчив життя самогубством після ролі Джокера. Це Мерлін Монро, це Анна де Армас, Роберт Де Ніро, до речі, син якого змінив стать. Ось вам, будь ласочка, нюансик пов'язаний з дітьми. Це Ріана, у якої точно більше, ніж 3 дітей, не пам'ятаю скільки. Це Джеймі Олівер, у якого 5 дітей. І це Джекі Чан. У нього всього 2 дітей, але одна з дітей, я не пам'ятаю, син чи дочка, позашлюбний. Тобто, знову ж таки, бачимо, є нюансики з дітьми. Ліліт у Діві або в 6-му будинку. Одна із відчутно неприємних Ліліт, бо торкається відразу 2 сфер нашого життя. Це здоров'я і роботи. Люди з такою Ліліт обов'язково у своєму житті пройдуть через якусь історію, пов'язану зі здоров'ям. Як, наприклад,
Майкл Дуглас. Це можуть бути хронічні захворювання, це можуть бути симптоми без діагнозу, коли лікарі не можуть визначити причини хвороби чи ставлять якийсь неправильний діагноз. Або ж якісь нестандартні ситуації, пов'язані зі здоров'ям, якісь несподівані операції чи травми. А що ж стосується роботи, то тут може бути про якісь неприємні ситуації з колегами, неочікувана перевірка, яка завершиться штрафом чи взагалі неочікуваним звільненням. Отже, тут про те, що людина може кардинально змінити свою діяльність протягом життя, бо відбудеться переоцінка цінностей. Що від нас вимагає Ліліт у Діві? Відмовитись від прагнення бути ідеальною. Все встигнути, все робити правильно і так, щоб усі були задоволені. Бо Ліліт – це в першу чергу про нашого внутрішнього демона. І Ліліт у Діві – це демон ідеальності та перфекціонізму. І це, насправді, сумна історія, бо це просто неможливо. Я сподіваюся, ви це розумієте. Тому задача Ліліт у Діві або в 6-му будинку – усвідомити неідеальність світу, неідеальність людей і неідеальність самого себе. М'яко кажучи, відчепитись від себе і від інших. Бо тут історія про те, як я хочу всім заподіяти добро, про яке ніхто не просить, але найкраще, що можна зробити, це допомогти самому собі, відмовившись від перфекціонізму, не жити ідеалами і заради похвали від інших. Усвідомте, що цей світ прекрасний і неповторний саме тому, що він зовсім не ідеальний. Прикладами людей з Ліліт у Діві чи в 6-му будинку є Том Круз, який ось весь час прагне до ідеальності, як в кар'єрі, так і в особистому житті. І, що ми бачимо, особисте життя в нього не зовсім то і складається. Майкл Дуглас, про якого я вже згадувала сьогодні, Зігмунд Фрейд, який намагався у людській психіці все розкласти, так би мовити, по поличках. А також Роберт Дауні-молодший, якому було дуже важливо довести батьку, що він гідний його і що він також молодець. Ліліт у Терезах або в 7-му будинку. Це в першу чергу про стосунки. І ось тут, на жаль, дуже активна тема зрад та любовних трикутників. Найкраще, що можна зробити людині, яка має Ліліт у Терезах, це не йти у спокусу. Не зраджувати і не бути тим, з ким зраджують. Ця Ліліт знову про баланс між брати і віддавати, але тепер саме у стосунках з іншими людьми. І це не тільки про партнерів в особистому житті, це і про батьків, дітей, колег, клієнтів. Тут дуже важливо не тягти ковдру на себе, не вважати, що всі вам винні, і не впадати у залежність від інших людей. Планетка Венера керує і Тільцем, і Терезами. Тому обидва ці знаки про баланс. І коли ми говоримо про Ліліт в цих знаках, ми розуміємо, що якщо Ліліт у Тільці – це про баланс у ресурсах, в енергії, в грошах, то Ліліт у Терезах – це про баланс у стосунках. І коли у нас є Ліліт у цьому знаці, це завжди буде говорити про те, що у людини в цій сфері буде якийсь перекос, буде якесь викривлення. І тому дуже важливо якраз повернутися ось до цього балансу. Як ще може програватися Ліліт у Терезах? Це про любов до краси,
Знову ж таки, Венера, Терези. І тому ці люди дуже хочуть, для них це просто так дуже важливо, да, подобатися іншим. І у мінусі дуже часто це програється як шопоголізм. Людина дуже хоче оточити себе красою, сама хоче завжди виглядати красивою, щоб нею захоплювалось. Ось там Терези, і ось конкретно Ліліт у Терезах, це про таке надмірне бажання, щоб тобою саме захоплювалося, твоєю красою, твоєю зовнішністю. Тому і виникає бажання купувати все нові і нові красиві речі. Тут допоможе свідомість, безумовно, і фінансова грамотність. Можна ще спробувати роботу зі стилістом, якщо у вас є така проблема, бо стиліст може допомогти зібрати стильний гардероб із речей, які справді будеш носити. Не ця ситуація, коли в тебе повна шафа, і, як то кажуть, одягти немає чого. Що ж дає Ліліт в Терезах у плюсі, в чому її сила? Сила людей з такою Ліліт у рівноправному партнерстві. Якщо людина до цього зможе прийти, то вона може досягти у партнерстві багато чого. А також ось така ще одна особливість – це якраз вміння бачити, цінувати і створювати красу. Саме тому люди з Ліліт у Терезах – це завжди творчі і креативні люди з особливим поглядом, коли у звичному помічаєш щось незвичне. І ось це їхній такий талант. До них завжди тягнуться люди. І ось тут важливо не використовувати цих людей. І не дозволяти використовувати себе. Ліліт у Терезах був зовсім не випадково у Коко Шанель, Ів Сен-Лоран, Донателла Версаче. Бачите, тобто люди, які пов'язані з вмінням створювати красу, якраз знову ж таки з одежею, красу, яка допомагає зробити людину красивішою в очах своїх і інших людей. Але, знову ж таки, ми згадуємо, що в мінусі це завжди проблема у партнерстві. І, як ми знаємо, у Коко Шанель жодного разу не була одружена. Ів Сен-Лоран має нетрадиційну орієнтацію. Крім у Донателли Версаче також були проблеми у стосунках в особистих. Крім цих людей, Ліліт у 7-му будинку в Арнольда Шварценеггера, який також, ми знаємо, зрадив своїй дружині і має позашлюбного сина. У Зендаї. Дивіться, знову ж таки, як цікаво, Я сказала, що у Тома Голланда Ліліт у 4-му будинку, це про родинні стосунки, а у Зендаї в 7-му. Тобто це все одно про партнерські стосунки. Зараз вони разом. Подивимось, як це все буде розвиватись. Можливо, вони зможуть якраз разом це все пропрацювати і створити міцний шлюб. Таке буває, і у такому разі вони обидва зможуть досягти високих результатів. Також у Ілона Маска Ліліт у Терезах і у діджея Авічі, який також не витримав напруги, і покінчив життя самогубством. Знову ж таки, бачите, тут про проблеми в стосунках. Він не зміг відстояти свої кордони, він не зміг сказати «ні», вистачить, він вижав себе наповну і просто не витримав. Тобто тут він просто дав можливість людям користуватися собою. Перш ніж ми підемо з вами далі і зануримось у потужний, таємничий Ліліт у Скорпіоні, хочу вам запропонувати. У сьогоднішньому випуску ви почули багато відомих людей з певними такими особливостями. Можливо, хтось з них для вас найбільш цікавий. Пишіть у коментарях, кому з відомих людей присвятити наступне моє астророзслідування. Домовились?
Ну, а тепер, якщо ви ще не поставили вподобайку, обов'язково поставте, раз я вже про це нагадую, підпишіться і слухаємо далі. Ліліт у Скорпіоні або у 8-му будинку. Це ще одна потужна і дуже важка Ліліт. Бо тут йдеться про глибокі емоції, набагато глибші, ніж в рака. І страх їх відчувати, не те, що там вже якось проявляти. Бо Ліліт у Скорпі або у 8-му будинку вимагає надконтролю над усім. Поруч із цією Ліліт діва просто нервово сидить і не висовується. До того ж, ця Ліліт про особливо сильну сексуальну енергію. Тому, на жаль, є ризик навіть постраждати від сексуального насилля або бути тим, хто приносить подібні страждання. Так, але якщо у вас така Ліліт, не панікуйте, прийміть цю особливість і скомпенсуйте її. Ліліт небезпечна, коли ми її не усвідомлюємо. Варто почати працювати з цим своїм, так би мовити, багом, да, як він перетворюється на вашу силу і талант. Ви що думаєте, випадково Карл Юнг вивчав тінь людини і працював в першу чергу саме з нею? Та взагалі пішов у глибинне вивчення психіки людини? Ні, не випадково, бо у самого Карла Юнга Ліліт якраз у Скорпіоні. Ліліт у Скорпіоні – це про теми влади і контролю. Це про великі гроші. І, ще раз повторюсь, потужну сексуальну енергію. Тому секс-символами, як правило, стають люди, у яких Ліліт Скорпіоні. Задача очевидна, але, на жаль, не з легких через свою таку глибину і масштаб. Людям, у яких Ліліт Скорпіоні, треба підкорити ось цю надзвичайну глибоку і потужну енергію. І як результат людина отримує талант політика, психолога, чи навіть психіатра, гіпнотерапевта, цілителя, там, енергопрактика тощо, да, з цієї сфери. Або ж це буде людина, яка може збирати стадіони і впливати своєю особистістю не на тисячі, а на мільйони людей. Бо люди з Ліліт в Скорпіоні – це справді люди-магніти. І ось вам приклад. Ліліт у Скорпіоні у Вітні Х'юстон, Тейлор Свіфт, Емінема, Бреда Піта, у Стіва Джобса, у Вінстона Черчилля, принцеси Діани та Агати Крісті. Я думаю, що тут не треба пояснювати, якщо чесно, цих постатей окремо, бо і так зрозуміло масштаб їх впливу, потужності. І тут я можу лише сказати, що принцеса Діана, маючи ось цей Ліліт у 8-му будинку, вона якраз і мала прийти ось до цієї влади, про що я вже говорила у випуску окремому присвяченому саме їй, але вона не пішла у цю свою задачу. Вона не захотіла приймати ось цю свою силу і свою задачу, яке в неї співпадало. І що? Вона пішла. Так само, як і відбулося з Джоном Ленноном, у якого Ліліт вовні, якому було дуже важко проявляти таку певну агресивність за овном, яку люди з Лілітом вовні мають проявляти у своїй діяльності. І тому він пішов, знову ж таки, за Лілітом вовні від вогнестрільної зброї. Ліліт у Стрільці або у 9-му будинку. Це про страх перед обмеженнями та потреба у постійних пригодах, відкриттях. Тому така Ліліт уникає глибоких зобов'язань, бо насправді дуже боїться відповідальності. Це про фанатизм
певною ідеєю. Це може бути релігійна, наукова, чи взагалі просто якийсь там певний спосіб життя, да, якась традиція. Але це взагалі, да, якщо це ліліт, то це про надмірне, тому це не просто захоплення, це фанатизм. Це про те, коли світ людини ділиться на мою точку зору і неправильно. Да, розумієте, тобто чогось середнього не дано. Ліліт Стрільці дає неприємні історії, пов'язані із судами або із закордонами чи іноземцями. Задача володарів такої Ліліт – напрацювати критичне мислення, а не запалюватись якоюсь однією ідеєю, класти на її алтар, да, на алтар цієї ідеї все своє життя, там, всю свою енергію і запал. Таким людям треба з позиції всезнаючих, да, коли ось це моя точка зору і все, і ніяк інакше, спуститися на землю до всіх інших людей і зрозуміти, що буває інакше. Треба усвідомити, що можуть бути інші точки зору, вподобання, традиції. І люди мають на них право так само, як і ви маєте право на свою. Людям з Ліліт у Стрільцях ніякому разі не можна нікому нічого нав'язувати. Це ось прям табу, як для людей з Ліліт у Терезах, зради своїм партнерам. Навпаки, володарі Ліліт у Стрільці чи в 9-му будинку мають спостерігати за іншими людьми і намагатися навчитись чогось нового в них. Однією з задач такої Ліліт є навчитись не підносити себе над іншими, а бути зі всіма на рівні. Ліліт Стрільці вимагає пошуку глибинних сенсів життя і не боятись брати відповідальність на себе. Це дуже важливо. З такою Ліліт духовне зростання людини можливе через розуміння іншого, пізнання нового, визнання іншого, інакшого і сміливості піти в глибину, піти в зобов'язання, піти у відповідальність. Люди з пропрацьованою Ліліт у Стрільці можуть стати справжніми духовними наставниками, вчителями з великої букви, мандрівниками, політиками, письменниками, тобто люди, які допомагають іншим розширювати кругозір, змінювати світогляд і йти в масштаб завдяки діяльності чи там творам ось цих людей. А зараз наведу приклади людей із Ліліт у Стрільці чи 9-му будинку. Це Моніка Белуччі, яка відома своїм таким незвичним шлюбом з французьким актором, не буду називати його ім'я, бо боюсь сказати неправильно, які були довгий час у шлюбі, мають 2 дітей, але весь цей час вони жили окремо. Те, що ми зараз, в принципі, називаємо гостьовим шлюбом. Ось вам, будь ласка, приклад страху Моніки Белуччі іти у більш серйозні і глибокі зобов'язання перед іншою людиною. Ентоні Хопкінс. У нього проблема у стосунках з єдиною донькою. Тобто вони взагалі не спілкуються, і, як він каже, він навіть не знає, чи є у нього онуки чи ні. Тобто, знову ж таки, ми маємо яскравий приклад ситуації, коли у людини є її точка зору, є її позиція, і все інше її не цікавить. Стівен Спілберг. У нього все нормально, але Ліліт у 9-му будинку чи в Стрільці програвся так, що він двічі намагався вступити до вищого навчального закладу, бо його туди не приймали. Казали, що в нього немає таланту. Ось така історія. Ліліт у Стрільці у Дональда Трампа, але я про нього розповідала в окремому своєму випуску, а також у Маргарет
Тетчер, яка навпаки, да, можна сказати, прокачала свій Ліліт і зробила з нього свій талант, бо є визначною політичною діячкою. А 9-й будинок в астрології умовно у нас символічно відповідає якраз за тему законів, права і юриспруденції. Ось так. Також Ліліт у Стрільці був у Фредді Меркурі. Ну і як ми розуміємо, тут він програвся відразу у двох моментах. Він ставив себе вище над іншими людьми і так само був захоплений, да, ось цією свободою, пошуком нових вражень, да, які призвели до того, до чого призвели. Але що ще цікаве, до речі, цікавий факт про Фредді Меркурі, що саме він намалював ось цей відомий логотип гурту Queen, у якому, знаєте, що зашифровані? Знаєте, що зашифровані? Знаки зодіаку членів гурту. Ліліт у Козерозі або в 10-му будинку. Це завжди про статус, кар'єру, знецінювання і стосунки із старшими людьми, начальниками. Козиріг – це головний кар'єрист серед знаків зодіаку. Для Козирога дуже важливий високий статус у суспільстві і велика кількість грошей. Тобто тут не про визнання і про похвалу, тут саме про свою таку значущість у власних очах через певний рівень, через певний статус і через кількість грошей. А Ліліт це все, як завжди, викривляє. Яким чином? Або ж людина з Ліліт у Козерозі чи 10-му будинку заради грошей і досягнення ось цього статусу, да, своєї цілі готовий йти по головах інших людей. Або ж ця людина внутрішньо має великі плани, амбіції, але їй настільки страшно, що вона не зможе цього досягти, що просто обирає взагалі не діяти. І такі люди перетворюються на, як я кажу, генералів на дивані. Вони все знають, як краще, як треба робити, але самі не роблять нічого. Бо бояться, що не досягнуть і стануть посміховиськом в очах навіть не інших. У власних очах вони стануть посміховиськом. Таким чином, страх не досягнути своєї великої мети стає сильнішим за саму мету. А менше, щось таке поменше, да? Їм просто не цікаво. І тому люди з Ліліт у Козерозі можуть взагалі не розвиватися, нічого не досягати і ніяк не діяти, не проявлятися. Або ж може бути ще третій варіант. Попри всі старання, у цієї людини не виходить вийти на певний рівень і отримати бажаний статус. Людина з такою Ліліт навіть може ніколи офіційно не бути одруженою чи не мати дітей. Бо шлюб і батьківство – це в астрології також є певним статусом. Ліліт у Козерозі ще програється як те, що саму людину можуть знецінювати. Або ця людина знецінює інших. Звідси проблеми з людьми старшими за віком або вищими за статусом. Людина може відчувати, що їй постійно треба доводити свою цінність через досягнення. Але водночас є великий страх, що зусилля не будуть оцінені іншими по заслугах. У людини з такою Ліліт могли бути дуже суворі батьки, для яких було нормою фізичне покарання дитини. Так, наприклад, Ліліт у 10-му будинку в Одрі Хепберн. І вона говорила, що у неї була дуже сувора матір, яку вона боялась. А ще козироги обожнюють чітку структуру і план. Тому Ліліт в Козерозі може вносити хаос у життя людини, щоб весь цей час структуру і план руйнувати. Щоб показати людині, що неможливо
все прорахувати і спланувати. Іноді варто відпустити контроль, не раціоналізувати, а просто проживати моменти свого неідеального життя і знаходити у цьому теж щось приємне. Задача Ліліт у Козерозі – навчитись балансувати між власними амбіціями, его, бажання великих грошей, великого соціального статусу і здатність просто жити поза планом, без постійного, досягаторства, приймаючи життя таким, яким воно є, мінливим і неспрогнозованим. А ще людям з Ліліт у Козерозі дуже важливо розібратись із відповідальності. Свою не перекладати на інших і не брати на себе чужу. Відомі люди з Ліліт у Козерозі чи у 10-му будинку. Леонардо да Вінчі, Елтон Джон, Вікторія Бекхем, Одрі Хепберн, про яку я вже згадувала, Джон Кеннеді і Майлі Сайрус. Ліліт у Водолії або в 11-му будинку. Це біла ворона у суспільстві. Ця Ліліт, занадто підсилює прагнення її власника до свободи та індивідуальності. Тому в людини виникає великий страх перед обмеженнями або тиском з боку суспільства. Саме тому таким людям дуже важко наважитись на офіційний шлюб, бо для них це погроза для їхньої свободи. Так, Ліліт у Водолії у Леонардо Ді Капріо та Бредлі Купера. Крім того, людина з Ліліт у Водолії чи в 11-му будинку відчуває не тільки потребу бути іншим і виділятися з натовпу, але також сильне бажання, щоб її розуміли і бути своїм. І ось у цій дуальності і ховається найголовніша психологічна проблема такої Ліліт. Я не хочу бути таким, як усі. Мені подобається бути особливим, але я хочу, щоб мене розуміли і сприймали. Для таких людей дуже важлива дружба і соціальні зв'язки. Але у житті складається так, що вони страждають через інших людей, бо вони їх зраджують, використовують чи плетуть інтриги за їхніми спинами. Тому дуже часто люди з такої Ліліт розчаровуються у людях і мають дуже маленьке коло близьких друзів. Чи взагалі нікого до себе не допускають і спілкуються зі всіма поверхнево. На подієвому рівні Ліліт у Водолії ще програється як вимушені обмеження. Через занадто сильну любов до свободи людина цю свободу втрачає. Бо життя і астрологія нам чітко вказують те, що ми занадто цінуємо і підносимо, те, на чому ми зациклюємось, у нас забирають. Щоб ми зрозуміли, що ніщо не має більшої цінності, як саме життя. Тому задача Ліліт у Водолії чи в 11-му будинку – не ставити власну свободу на перше місце та навчитись співіснувати з іншими людьми, не втрачаючи власної яскравої індивідуальності та унікальності. І ще одними представниками людей з Ліліт у 11-му будинку є Мерилін Менсон, Тім Бартон, Альберт Ейнштейн і Роберт Оппенгеймер. Остання Ліліт. Ліліт у Рибах або у 12-му будинку. Дуже глибоке і складне положення, яке викликає страх перед власними емоціями. Ця Ліліт вказує на глибоку внутрішню вразливість і страх болю через сильні
і справжні почуття. Це завжди про якусь травму, пов'язане саме з почуттями. Тому дуже часто Ліліт у рибах чи в 12-му будинку проживається як невдале кохання. Чому саме невдале? Бо може бути так, що сама людина через страх своїх сильних почуттів руйнує ці стосунки. Ну, як, наприклад, в Аль Пачіно Ліліт знаходиться у рибах, як ви здогадались, і у нього ж були стосунки з його партнеркою за фільмом «Хрещений батько». Я не пам'ятаю, як правильно її там звуть. Вони були в стосунках 16 років. Але він так на ній і не одружився. І вже коли там у старості, так би мовити, в одному з інтерв'ю він визнав, що це була його найголовніша помилка в житті – не одружитися. Мені здається, Діана Кіт, якось так її звати. Ось така сумна історія. І ось Ліліт в рибах, що в 12-му будинку, дуже часто пов'язана саме з якимись такими сумними історіями, пов'язаними з коханням, але, ще раз кажу, це більше через внутрішній, такий іноді підсвідомий. Тобто в чому ще така важкість Ліліт, що людина не усвідомлює, розумієте, ось цих своїх страхів і психологічних таких моментів, що насправді це не їй роблять боляче, можливо, їй боляче і не роблять, а вона просто цього боїться. Тобто їй легше не піти у стосунки, щоб їй не зробили боляче. Але насправді ж це ж не факт. Можливо, вона буде там щасливою, а вона навіть боїться спробувати, бо очікує, що це буде щось там неприємне, що це буде там врешті-решт якесь розчарування і якісь неприємні емоції. Людина з Ліліт у рибах ще може навпаки розчинятися у партнері. Тобто вона прям готова принести себе в жертву. А партнер цю жертву не приймає. І такий варіант може бути. Ще один варіант, коли людина ще у дитинстві вирішила, що її емоційність – це небезпечно. Що почуття – це лише біль. І вона вимикає їх у собі. Іначе, взагалі перестає проживати емоції. Але такі особливості своєї психіки ми насправді не можемо змінити. І якщо однією з базових ваших функцій є проживання ось цих глибоких почуттів, то ви їх маєте проживати. Інакше це все вилізе у проблеми на тілесному рівні чи у житті, в якому так і не трапилось те саме щасливе, наприклад, кохання. Хоча воно могло бути, а ви його просто профукали. Ліліт у рибах може програтися двома способами. Або це страх почуттів і бажання ізоляції, або навпаки залежність від інших партнерів, від інших людей і повна жертовність у стосунках. Така Ліліт – це завжди про перманентне таке внутрішнє почуття того, що я жертва або обставин, або ситуації, або інших людей. Жертовність і залежність риб може бути викривлена Ліліт як залежність від алкоголю чи інших заборонених речовин, які допомагають, начебто допомагають цим людям легше проживати ось ці їхні глибокі почуття і справлятися з внутрішнім болем. Але при всій своїй складності, немов компенсація за цю важкість і складність, Ліліт у рибах наділяє свого власника особливим талантом. Це може бути як потужний творчий потенціал, так і високий рівень духовності, який допоможе зцілювати душі інших людей. Ліліт у рибах вчить працювати з підсвідомими страхами, приймати свою тіньову сторону і шукати гармонію через духовні практики та глибоку саморефлексію. Задача такої Ліліт – навчитись проживати свої
глибинні емоції, не боятись почуттів та знайти внутрішню рівновагу між жартовністю та відстороненням. Людям з Ліліт у рибах дуже важливо проживати свого великого внутрішнього рятівника екологічно, займатися благодійністю чи працювати у допомагаючих сферах, що, наприклад, і робить Анджеліна Джолі, у якої Ліліт в рибах. Ліліт у рибах у нас ще у Тобі Магуайра, Девіда Бекхема, Марка Цукерберга, Педро Паскаля і, як я вже згадувала, в Аль Пачіно. Ну ось і все. Ну що, час зняти вуалі і маски. З вами була Астро Аня. Сподіваюсь, ви знайшли свою Ліліт і тепер зможете не боятися її, а навпаки, розкрити свій потужний потенціал. З вас підписка і вподобайка. А також пишіть у коментарях, кому присвятити наступне астро-розслідування. До зустрічі!